8 пожеж за добу трапилося на Буковині через підпалювання сухостою. Нині почастішали виклики рятувальників області заради гасіння вогню, який розповсюджується полями. Надзвичайники кажуть, люди часто самі підпалюють суху траву, а вогнище локалізувати непросто. Нагадують, треба суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, бути вкрай обережними у поводженні з відкритим вогнем, не розпалювати багаття біля будинків, не спалювати суху траву, а також не залишати без нагляду вогнище. У разі пожежі негайно телефонувати за номером 101.